Національний банк спільно з Ощадбанком та МПУМПом реалізовує благодійну акцію «Смілива гривня», в рамках якої українці можуть передати монети на потреби ЗСУ. Протягом наступних 3 місяців по всій Україні триватиме збір монет номіналом 10-50 копійок та 1, 2, 5 та 10 гривень. Значна кількість розмінних монет, зокрема номіналом 10 та 50 копійок, часто не використовуються громадянами для готівкових розрахунків та лежать у скарбничках чи кишенях. Водночас ці кошти зможуть допомогти українським захисникам боронити країну від російського загарбника. Усі зібрані кошти будуть перераховані на потреби Збройних сил України.